Ми тут зібралися на сьогоднішній нашій урочистості мурування наріжного каменя в нашій святині, яка починає тут будуватися. Благословиться і наріжний камінь, який кладемо в ім'я Ісуса Христа і вчинив, щоб ця справа почалася, зростала і завершилася в Христі, якого Ти постановив початком і метою всіх речей. Нехай в цій святині люди отримують благодать таїнств, нехай закликають і прославляють ім'я нашого Господа Ісуса Христа. Ми розпочинаємо і Богові Божій Матері дякуємо дуже за цей радісний історичний день до нашої церкви, до нашої спільноти парафіальної. І той господар, що мав цю ділянку, він згодився відпродати. От, і, ну і наш, що він захотів, каже, ми захотіли її купити. Скільки тут було суперечок, з цього боку сусіди були добрі, а з цього сусідка вона не хотіла. І завжди казала, що не буде тут того, не буде, тут мені не треба, щоб тут з'їжджалися машини, щоб тут співали по-польськи, мені не треба тут поляків. От. Але як з Божою помочою, Господь допомагає.